Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу Миколаїв. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему, під час якої ми з вами поговоримо про етнопедагогіку. І у нас в студії представник чеського товариства Миколаєва Ольга Бойченка. Ольга, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати. Давно ви в нас не були, але у вас завжди є щось цікаве і новеньке. Будь ласка, сьогодні тема нашої розмови – етнопедагогіка, так? Так. І ось, наприклад, які основні питання приховує етнопедагогіка? Адже ви, я знаю, дуже ретельно займаєтеся цією справою. Так, це дійсно напрям нашої діяльності. Ми з наукової точки зору досліджуємо саме питання етнопедагогіки. Етнопедагогіка – це частина етнології, розділ етнології, досить цікавий. Чому? Тому що, якщо ми вивчаємо традиції, фольклор того чи іншого етносу, скажімо так, окремо, то це так може і стояти окремим питанням. Але якщо ми розглядаємо і сільське господарство, і матеріальну культуру, і фольклор, ремесла, з тієї точки зору, як всьому цьому навчити наступні покоління, то це вже, скажімо так, виходить в досить таке ґрунтовне, ну, можна сказати, в ґрунтовну справу. Угу. І саме тут можна говорити про певні закономірності або про певні закони. Саме етнопедагогічні. І виявити, чи це є випадковість, чи це є закон, чи це є закономірність, саме таку мету ми перед собою поставили. Треба знати свої коріння, треба знати, хто ти, навіщо ти, треба любити свій народ, до якого ти належиш. Але щоб все це було, треба цьому навчати, як ви правильно зараз зауважили. І, напевно, існують якісь механізми збереження всього цього, так? Так, дійсно. І, як виявилось, ну, наприклад, всі ми ходили в дитячий садок, до школи, вчились в різних навчальних закладах. В кожного народу є свої педагогічні традиції. Першим, хто з наукової точки зору обґрунтував і виділив педагогіку з філософської сфери, був чеський видатний педагог. І він був не тільки педагог, Ян Амос Куменський. До речі, в цьому році виповнилось 425 років з дати його народження. І його ідеї актуальними є і по наш час. Наприклад, Ян Амос Куменський вважав і, може бути, і мріяв про те, щоб мова не як лінгвістичне явище, а саме як філософська категорія. І зараз ми можемо вже говорити про нові дослідження, як культурологічна категорія служила для того, щоб народи розуміли один одного. Але як порозумітись? Треба навчатись мові. Тому треба і свою мову знати. І про це немало діячів видатних, знаємо, да? Тарас Григорович Шевченко казав, чужого навчатись і свого не цурайтесь. Тобто, щоб
пізнати чуже, потрібно знати своє. А потім, скажімо так, в такому компоненті воно одне одне збагачує. Тобто перше – це мова. Мова. Навіть і саме мова, от, наприклад, якщо ми візуально дивимось на людину, ну, скажімо так, європеоїдного типу, ми не можемо одразу визначити, якої національності ця людина або до якої спільноти вона належить. Ну, іноді, не можна відразу побачити, до якого полу, до якої статі вона належить. Ну, буває, такий зараз унісекс. І таке. Також, ви знаєте, це питання теж з точки зору сучасних тенденцій, саме механізми збереження, ну, про це трошки пізніше поговоримо, теж досліджуємо, тому що в сучасності час пришвидшується. І тому говорити про те, як ми навчались, наприклад, 20-30 років, ми не можемо. Отже, я продовжу ту думку. Якщо ми навіть не бачимо людину, а чуємо, якою мовою вона розмовляє, то ми вже можемо визначити, саме до якої спільноти належить ця людина. І дуже яскравим з цієї точки зору і дуже показовим є фольклор. Фольклор пісенний, розмовний фольклор, ну і також танцювальна культура. Ольга, а будь ласка, ви зараз говорите, що перш за все, все ж таки мова. Все ж таки мова. Все ж таки мова. Звичайно, мова має, мені здається, навіть такий містичний характер, тому що дуже багато чуток навколо мови завжди впливає. А будь ласка, свого треба перш за все, добре знати своє. Так, ми живемо в Україні, і як ми все зрозуміли, що Україна для українців, і в першу чергу у нас повинна бути українська мова. Так, друзі? Це цілком природно, і тому, чому таки виникають хвилювання навколо закону, який депутати Верховної Ради підтримали 5 вересня про освіту, який передбачає, що в школах з 5 класу будуть навчатися виключно українською мовою. Чому так усі почали хвилюватись? Адже ми живемо в Україні, будемо навчати своє. Я як лінгвіст не тільки чеською, українською мовою. Ну, я знаю, що ви володієте багато. Володію. Так. Ну, скажімо. Тим більше. Так. Взагалі, питання мови, ну, от, як я казала вже, Ян Амос Коменський мріяв, щоб люди розуміли. І навіть є його видання, ну, які, може, на жаль, не завжди доступні в наших бібліотеках, але можете уявити, що в селі Богемка, чеському селі, я такі книжки знайшла, бо я так, скажімо... Знаєте, я навіть не здивована, що ви знайшли, знаю вас. Відслідковую я це питання, це мене, скажімо так, зовсім не здивувало, що там є, а, наприклад, в Миколаєві я ці книжки знайти не змогла. Отже, щодо мови, от ви сказали, що саме і чутки, і, ну, наприклад, знаєте, якщо... Ну, дивіться, 14 вересня міністр закордонних справ Угорщини, Болгарії, Румунії, Греції надіслали листа українському колезі Павлу Клімкіну, в якому висловили занепокоєння щодо нового українського закону про освіту. А чому вони так занепокоєні? Тут потрібно дуже зважено підійти до цього питання. Наприклад, якщо ми говоримо про угорську спільноту і про компактні поселення,
прикордонні, то, звичайно, там більше зв'язків із своєю материнською батьківщиною з Угорщиною. І, звичайно, більш звучить угорська мова. Але була прийнята мовна хартія європейська. Чому вона була прийнята? І Україна зобов'язалась виконувати ці закони. Зникають діалектні явища. Наприклад, те, що я казала, що як ми навчались 20-30 років тому, то бабуся навчала мою маму, мама навчала мене, ми навчаємо наше наступне покоління. Зараз виявляється, от, наприклад, щодо чеської мови, я скажу. Наприклад, Богемка Миколаївської області і Веселинівка, теж чеське село, яке ми відвідали 13 серпня цього року, саме продемонстрували, що мають дуже сильні механізми збереження. У нас але є так, відео. Але так пощастило не всім. Не всім. І втрачаються діалекти. Тому, дуже. Тому дуже зважено треба підійти і в кожному регіоні, мабуть, навіть по школах вивчити стан вивчення рідної мови нацменшин. Тому що такий закон, треба подивитись, як діти володіють. Тому що в деяких поселеннях нацменшин вже мова відходить на нівець, вже більше розмовляють українською мовою. І от, наприклад, в селі Веселинівка ми розмовляли з вчителями, які їздять на стажування до Чеської Республіки, міста Добробужку. Туди з'їжджаються чеські вчителі зі всього світу. І можете уявити, що навіть вчителі, які живуть в Сполучених Штатах, Канаді, в інших країнах, Бразилії, вже втрачають свою мову. Але що треба відмітити, що саме богемські вчителі і веселинівські вчителі, вони ці добрі показники, вони зберегли. Слава Богу. Оля, у нас є відео, давайте подивимося. Це відео якраз з Богемки, так? Це з Веселинівки. З Веселинівки? Веселинівці. Що на пролії йшлося? Так, угу. В Веселинівці виповнилось 105 років. От, наприклад, це приклад, як Чеська Республіка вирішує це питання. Давайте подивимось. Так. Тетяна Михайлівна, будь ласка. Yeah.
зараз ми подивились це відео, і жінки, як ви замітили, друзі, в національному вбранні, так, Ольга? Так, ми вже говорили декілька разів, і у вас на телебаченні були богемські фраєрки. Це ансамбль «Злата Руса». Нещодавно вони побували на чеському українському фестивалі «Плес». Вони добре володіють чеською мовою, так? Так, і вони пишаються тим, що вони докладали немало зусиль. І на це є акцент завжди, що ми зберегли, і завжди ми це чуємо. Наприклад, якщо розмовляємо, то приїздимо туди, то завжди таке питання. А бабуся мені казала, тут ти можеш у себе там вдома, в Одесі, розмовляти, якою мовою ти хочеш. А тут тарі мов по-чеську, тарі мов чеські. Ольга, у нас є ще декілька фотографій. Я б хотіла, щоб ми встигли їх побачити, і наші глядачі теж встигли побачити з життя нашого чеського товариства. Будь ласка. Це, ви бачите, церкву в селі Веселинівка. Богемську церкву ми вже вам показали. Ми розповідали неодноразово, так. Так. Бачите, яка споруда. Раніше це був магазин. Це приїхала делегація із чеського посольства на свято і зняв вшанування 105-ї річниці заснування села Веселинівка. Це моя сестра, ми з нею їздили, теж хотіла сфотографуватись. Це, ви бачите, фольклорні колективи, які... Так, знову в національному вбранні. Так, і ви подивіться, що національний чеський костюм, він має варіації. Саме це ми хотіли підкреслити, так? Так, тобто по регіонах, так само, як і в Україні, розумієте, це... легендарна особистість Марія Провознікова, казателька Веселинівській церкві. Вона нагороджена дуже поважною нагородою від Чеської Республіки «Gratis Agit» за вклад, ось ця нагорода, за піднесення доброго імені Чеської Республіки. А це нагороди? Це нагороди, так, якими нагороджуються кожного року люди. Це ми, от дивіться, це церква, це матеріали, за якими чеські студенти приїздять туди і навчають дітей чеської мови. Цілий місяць там працювали студенти, декілька студентів. Ну, звичайно. В стінах цієї школи діє воскресна школа, так? Так, воскресна школа. І ось це студенти? Це студенти. Так, ми ділились досвідом з ними, розмовляли, запитували, як от, зберігаються саме педагогічні традиції. Це ви бачите, почесні гості, ну, це вже ну, більш як українська традиція, рушник і коровай, хліб, сіль. Тобто ви бачите, що традиції, вони переплітаються. Ну, звичайно. Спасибі, що наш режисер Тетяна Михайловна показала нам ці фотографії. Ольга, і наостанок у нас ще є 3 хвилини, про що хотілося ще вам сказати? Я б хотіла сказати, що це питання, яке ми сьогодні підняли. Ну, дуже серйозне питання, про мови. Ну, знаєте, дивлячись, як до цього підійти.
От, наприклад, наше товариство займається не тільки вивченням, тобто ми продовжуємо традиції Яна Амоса Коменського. І не тільки збереженням чеської мови, а взагалі впровадження чеської культури, функції, так? Скажімо так, і сприяємо і збереженню чеської мови і культури, і ми досліджуємо питання взаємодії і мов, і культур. От, наприклад, ми говоримо, що... А вони взаємодіють, мови, культури? Звичайно. Ви знаєте, я дуже здивувалась в університеті, коли перший раз почула про індоєвропейські мови. Але знаєте, якщо вже стикаєшся десь в житті, десь вже більше з 10 мовами, ти розумієш, що це дійсно одна й та ж мова, якщо прислухатись. Але потрібно мати якийсь певний досвід. От, наприклад, англійська мова. Ось в мене завжди це ще університетські матеріали, де я записувала, бачите, різними кольорами. Тобто, як ти до цього підходиш? Можна зробити вивчення мов дуже простим і доступним. Наприклад, це мене батько навчив, він дуже добре знався на математиці, фізиці, і він записував такі записнички формули. А я, бачите, вже розвинула це в інший напрям. Наприклад, це турецька мова. Турецька мова, так. І скажу вам... Ви навчаєте зараз турецьку мову? Ну, цікавлюсь. Наприклад, таку книжечку можна взяти з собою в карман. Бачите, в такому виконанні вона дуже привабливому. І коли є вільна хвилина, можна прочитати. Тобто так і з будь-якою мовою. Це дуже просто. Дуже просто, дивлячись, як до цього підійти. Тобто ви радите усім все ж таки якомога більше навчати різних мов? Так, це настільки збагачує і це настільки розширяє знання взагалі про світ. Тому що в різних мовах одне і те ж поняття, воно виражено зовсім іншими засобами. Тому, дорогі телеглядачі, чим більше ви вивчаєте і мов, і культур, тим ви більш збагачуєте себе і оточуючих. Спасибі вам, Ольга, що ви були. Ми зараз підіймали дуже серйозне питання щодо мови. І, друзі, прислухайтесь до порад нашої сьогоднішньої гості Ольги Бойченко. Навчайте якомога більше мов. Будьте здорові. На все добре.